проєкт «Історії успіху» презентували в одному з миколаївських вишів. Це сумісна робота студентів та професійних режисерів, яка показує, що у миколаївському медіапросторі є не лише погані новини. Мета проєкту «Історії успіху» – поліпшення іміджу новин Миколаєва в рейтингу міст України. Я думаю, це хороший примір того, як показати, що в місті є люди, які беруть ініціативу, пропонують щось нове, беруть на себе відповідальність і роблять наш міст відомим і вне його границь. Останнім часом на місцевих онлайн-порталах, шпальтах друкованих видань та телеекранах миколаївці бачать лише ДТП, злочини, затримання тощо. Але медіа існують не лише для висвітлення негативних подій. Ми працювали все літо, ми – це наші студенти спеціальності журналістика Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Для них це була і практика, і можливість застосувати знання, і навички, отримані під час навчання. А допомагали нам і кураторами, і, власне, керівниками цього проєкту були журналісти телеканалу «Миколаїв». Героями проєкту стали переможці у битві стартапів, які виграли 800 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей, одна з фотохудожниць міста, кіборг, котрий працює вчителем в школі. Тощо. Зараз дуже багато у людей питань, непоняток, що робиться в світі. І ті, хто нам можуть допомогти, це наша молодь, наші студенти. Тільки вони в змозі, вони перспективні, вони в змозі показати, вони ще не заангажовані, то вони можуть показати ту правду. Користь від створення роликів оцінили як керівники проєкту, так і самі студенти. Снімочний процес був унікальний. Ми працювали майже вперше з професійними режисерами, з телеканалом «Миколаїв», які показували нам, як знімати. Ми знімали все разом, і це заслуга і наша, і їх. В якійсь степені це була робота така професійна, з іншої сторони, учебна. І, мабуть, це здорово, коли молодь робить ролики о молодежі, об успішній миколаївській молодежі. Тепер проєкт «Історії успіху» відправиться курсувати різноманітними медіаресурсами, а команда, яка його створила, і надалі працюватиме над збором та обробкою позитивної інформації на теренах Миколаївщини. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.